Гуманітарна допомога почала надходити на Сумщину на початку березня минулого року. Тоді особливо напруженою була ситуація у громадах Сумщини. Я з впевненістю хочу вас запевнити, що жодна пачка макаронів не була продана, жодна пачка рису і жодна консерва не була продана. Вся видача зафіксована в актах прийому передачі. До фахівців органів соцзахисту, експертів за круглим столом питань не виникає. Люди робили усе, що могли, і звітували за кожен вантаж. Ми поважаємо цих людей, ми знаємо не один рік цих людей. Вони знають мене не один рік, мабуть, не один десяток вже рік, тому що це ті пахарі, на яких тримається соцзахист, на яких тримається головна робота, яку роблять ці департаменти, і саме їх наша влада прислала нам на сьогоднішню нашу зустріч. А от до влади питання є. Я відчула таку проблему. Я під'їжджаємо до блокпосту, і мені кажуть, а ти зараз не заїдеш. Кажу, Суми? Чому? Так. Тому що всі гуманітарні вантажі або якісь там волонтери завозять. Ви повезете на склад ОВА. Я говорю, чого це? Це мої кошти. Це кошти людей, які долучилися. О, як я це віддам? Новина для мене, так. Як я віддам? Ми якось не стикалися. Ні, я просто взяла, зателефонувала нашим військовим, вони під'їхали, і ми приїхали машиною без проблем. Але це було. Зокрема, до її ролі в отриманні та розподілі гуманітарної допомоги. Мені здається, що волонтерам під силу така робота. Навіщо владі так хотілося керувати цими процесами? Можна лише здогадуватись. Перші 15 днів ми на владу не надіялися. Чому? Тому що вона не оперативна. Вона довго розкачувалася, і на момент, коли вже пішла гуманітарна там допомога, от що казали, з області там, от, то в принципі на 90% ми вже все самі наладили. Натомість голови громад, які залишились і працювали на місцях, знаходили шляхи постачання хліба, ліків і готівкових коштів у часи, коли область була частково окупована. З хлібом була проблема, з дріжджами була проблема. Микола Іванович допомагав нам через Полтаву, купляли, просили, дай хоч тонну, хоч 700 кілограм, хоч скільки. Тобто, ну, це, знаєте, це була така глобальна проблема, достати дріжджів, да, не було. А борошна де достати? Взяли сільхозвиробників по 5 тонн зерна, дали, змололи. І потім отак от один дав, другий, третій, п'ятий, потім роздавали своїм хлібні заводи, щоб працювали, щоб якось людям забезпечити. Над забезпеченням населення Сумщини на початку повномасштабної війни працювала чи не вся Україна. У сусідній Полтаві до середини березня небайдужі зібрали понад 500 тонн гуманітарки. Всіма питаннями організації цієї роботи в Полтаві займалася заступниця голови Сумської ОВА Вікторія Медвідь, яка контактувала з усіма, хто привозив щось для Сумської області. Однак вже всередині березня ці повноваження передали іншому посадовцю ОВА, а Вікторію Медвідь звільнили та відкрили кримінальне провадження щодо шахрайства. Особи навіть не встигли ще до Сумщини доїхати, щоб зрозуміти, що було організовано погано, а що якісно. Але заяви вже йшли до правоохоронних органів. Так ось, навіщо? Щоб відвернути увагу від себе. Це моя відповідь. Чи причетна Вікторія Медвідь або інші посадовці до заволодіння гуманітарною допомогою, встановить суд. Громадськість же закликає владу зважувати кожен свій крок, аби не переступити межі закону і совісті. Я вважаю, хвати уже чиновникам, особливо обласного рівня, з кучою телебачення, з кучою свого супроводу на машинах за державний кошт кататися і фотографуватися на всьому цьому. Це наскільки нікчемно, наскільки некрасиво, наскільки негарно, тим паче в робочий час за державні кошти. Я б на місці прокуратури відкривав би карні справи по кожному такому випадку. Шановні керманичі, почуйте мене. Не буде так, як ви звикли. Ми не дамо. І боятися нам вже більше нічого. Війна. Новини СТС.